Шеф-кухар одного з хмельницьких ресторанів демонструє майстерність та зізнається, у кулінарії без яєць ніяк. Вони у салатах, у майонезі, у десерті, у хачапурі. Ми беремо так все, перемішуємо його з жовточком. Зробити з подільського яйця бренд взялися у Хмельницькому. Якщо все вийде, обіцяють, яйця допоможуть вивести економіку краю на новий рівень. 1904 по 1911 рік мільйони яєць із Поділля постачалися в Австрію, Францію, в Англію. Чому би цю традицію ми не відродили? Тим більше, що сам символ яйця, він є унікальний. Хмельницьких колег планують підтримувати у Вінницькій та Тернопільській областях. Для просування подільського продукту хочуть влаштувати спільні піар-заходи. Є ідея популяризації наших регіонів, Поділля, самого Хмельницької, Вінницької області, за рахунок проведення ряду заходів, які стосуються теми яйця. Підтримуватимуть на Поділлі і виробників – птахофабрики та дрібних фермерів, які за останні 3 роки зіштовхнулися з проблемами через втрату ринків збуту, зокрема у Росії. Для підприємців розроблять навіть спеціальну антикризову програму на яєчну тематику. Створення кооперативів для дрібних фермерських господарств також досить складний, але тим не менше дуже важливий процес сертифікації продукції за стандартами Європейського Союзу. А ще 13 жовтня у Хмельницькому планують відзначити Всесвітній день яйця. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.